Сонячно 8 березня за вікном. Чи такими ж сонячними будуть новини, зараз дізнаємося. Вітаю вас. Володимир Зеленський в Туреччині. Президент України зустрінеться з Реджепом Ердоганом. Вони говоритимуть про російсько-українську війну. У Чорному морі уже четверту добу немає кораблів Ерефії. Натомість рашисти розпочали масове виробництво півторатонних бомб ФАБ-1500. Далі більше у нашому огляді. На Харківщині ворог атакував Чугуїв, Вовчанськ та Куп'янськ. Троє людей загинуло, шестеро громадян поранені, серед яких трирічна дівчинка. Пошкоджені приватні будинки, готель, автостанція та автомобілі. Десяток поранених за добу на Донеччині. Під прицілом Турецьк, Костянтинівка, Довга Балка, Мирноград, Новогродівці та Шахове. Окупанти скидали на населені пункти авіаційні бомби типу КАБ-500. Пошкоджено понад сотню житлових будинків та понад два десятки автомобілів. На Миколаївщині бойова частина «Шахеда» застрягла у гвинті вітряка. Пристрій не здетонував. Аби його знешкодити, вибухотехніки за допомогою спецзасобів та крана піднялися на висоту півсотні метрів. Ми цю бойову частину демонтували, далі вже спустились на землю і після чого провели вже її подальше знищення. Потужна промова Джо Байдена. Виступаючи в Конгресі, президент США заявив, що демократія зазнає нападу в Сполучених Штатах і за кордоном. Тож американський лідер закликав американських законодавців схвалити допомогу Україні. Якщо хтось вважає, що Путін зупиниться в Україні, то я вважаю, що він не зупиниться. Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо з Україною і надамо їм зброю. Я Путіну казав дуже прості речі. Ми не відійдемо і не схилимося. Я не схилюся. Володимир Зеленський під час свого візиту до Туреччини присвоїв ім'я гетьман Іван Виговський корвету класу «Ада». Там його будують для військово-морських сил України. Я впевнений, що він також посилить наші військово-морські сили. На Рівненщині правоохоронці затримали члена військово-лікарської комісії та посередника, які вимагали хабара від двох чоловіків у розмірі 10,5 тисяч доларів. За ці гроші зловмисники обіцяли оформити документи про непридатність у війську. Окрім цього, у фігурантів поліцейські вилучили різної валюти на загальну суму 5 мільйонів гривень. Півзахисник лондонського «Челсі» та збірної України Михайло Мудрик здійснив мрію українського хлопчика-біженця. Футболіст зіграв із ним у великий теніс. 2022-го Павло покинув Україну і разом з батьками переїхав до Великобританії. Там малий і зустрівся зі своїм кумиром. Нехай теніс завжди приносить задоволення, а твої мрії про великі досягнення не залишаються лише мріями. З найкращими побажаннями, Михайло Мудрик. В обласному департаменті освіти говорили про особливості цьогорічного національного мультипредметного тесту. Тож, до чого готуватися майбутнім абітурієнтам, дізнавалися наші журналісти. 11-класники та ті, хто бажають вступати до вищих закладів, вже з 14 березня матимуть змогу зареєструватися на участь у незалежному тестуванні. Триватиме реєстрація місяць до 11 квітня. Кожний учасник має знати, що він має створити персональний кабінет. Для цього необхідно буде зайти в комп'ютерну програму, яка буде відкрита 14 числа, і там детально по інструкції виконувати крок за кроком всі дії. Вперше цього року учасники складатимуть 4 предмети. 3 обов'язкових, а 4-й за вибором. Демонстраційні варіанти вже можна переглянути на сайті Центру оцінювання якості освіти. До того ж, тестування у Львівській області цьогоріч проходитиме в укриттях. Це потрібно для того, щоб учні могли спокійно почати і завершити національний мультипредметний тест. Бо коли появляються тривоги, сигнал тривоги, учні змушені переривати проходження тесту і спускатися в укриття. Це, звичайно, накладає відбиток на результати тестування. Нагадаємо, через воєнні дії було скасовано проведення традиційних вступних випробувань, натомість започаткували національний мультимедійний тест. Ним передбачається оцінка знань учня через проходження онлайн-тесту, який складається з 4 предметів.
Він одягався за французькою модою, мав золоті запонки, смакував кав'яром, іноді устрицями, але понад усе любив вареники і борщ. З гарячих напоїв надавав перевагу каві повіденськи, не міцній, а з вершками. Вже здогадалися, про кого йдеться? Це все маловідомі факти про Тараса Шевченка. Цьогоріч відзначаємо 210-ту річницю від дня народження Кобзаря. Отож, вирішили вам розповісти, якою людиною був Тарас. Що він носив, що їв, пив та що слухав? Тарас Шевченко – людина чи пам'ятник? Вічно суворий дід у селянській шапці та кожусі. Саме так колись уявляли Шевченка. Але це не зовсім правда. Так він виглядав уже після 11 років заслання. А до того він носив шубу з єнота, гумового плаща макінтоша, фраки, сорочки, навіть китайські туфлі, краватки, а от метелики – ні. Тарас Шевченко був дуже стильним. Він свої фотографії робив, як правило, потім офорти, їх дарував своїм друзям найближчим. Якби тоді існували соцмережі, Шевченко, напевно, викладав би у них не один свій образ. До речі, в Інстаграмі є офіційна сторінка поета. Завдатки Шевченка як блогера, точніше, як тревел-блогера, можна прослідкувати і у його картинах. 45-му році, коли він приїде до Києва, Шевченко отримає можливість з'їздити по всій Україні. Шевченко стане тою людиною, яка буде фіксувати пам'ятки архітектури. Паралельно, спілкуючись з людьми, вивчаючи не просто побут і душу українців, він це все буде вбирати в себе як губка і разом з тим буде давати це нагора у вигляді своїх поетичних текстів і художніх полотен. Полотна, вірші, пожива для розуму. А як щодо гастрономічних вподобань? Які страви та напої полюбляв поет, знають у кафе і барі інші. До дня народження митця вони розробили спеціальне меню, створене на основі смакових вподобань поета. Шевченко дуже любив наш український борщ, а саме борщ сушених карасів. Ми його і відтворили в нашому меню. Це буде борщ сушених карасів з гречаними паляничками. Він затертий пшонцем, так само, як колись їв Шевченко. Ще одна улюблена топ-страва Тараса – вареники. Ось як про них він згадував у листі до друга. Як будете ви мені розказувати про вареники та проче, то я вас так вилаю, як батька рідного не лаяв. Бо проклятуща ота страва, що ви розказували, неділь зо три снилась. Тільки що очі заплющу, вареник так тобі і лізе в очі. У кафе ж з 8 по 11 березня вареники подаватимуть з картоплею, але не звичною, а у вигляді соусу. Також їх підсмажать на маслі до хрусткої скоринки. Так любив Кобзар. Ще декілька особливих інгредієнтів і страва готова. Далі переходимо до напоїв. Виявили, що він вживав такі рідкісні напої, як, наприклад, Мадейра. От, це таке португальське кріплене вино. Він полюбляв шампанське, що на той час, напевно, ну, в нас в Україні, напевно, це був такий продукт, який було дуже важко знайти. Історик Микола Костомаров згадував, що Тарас дійсно вживав алкоголь, але завжди знав міру. Тарас Шевченко дуже полюбляв випивати чай з ромом. Але друзі його завжди, скажімо так, підколювали і говорили про те, що він п'є не чай з ромом, а ром з чаєм. От ми і вирішили зробити такий коктейль, який назвали, саме так і назвали, ром з чаєм. На увагу заслуговують також музичні вподобання Шевченка, про які нам розповіла Тетяна Шаленко. Якщо почитати повість Шевченка «Музикант», то там ми зустрінемо дуже багато прізвищ. Це і Бетховен, і Моцарт, і Мендельсон, і Шопен, і Ліст, і Глінка. І, власне, він не тільки називає прізвища, але й говорить про ті імена, про ті твори, які він слухав. А чи знали ви, що митець володів ще й співочим талантом? І не одну наречену вразив. Тут я мушу прочитати один дуже цікавий епізод, який трапився на весіллі у Куліша. Там виявився ще один його талант. Ніхто не знав, що він придивний, майже найлучший співака народних пісень на всій Україні. Душа поета, об'явившись посеред чужого щастя своїм щастям, обернула весілля поклонниці його великого таланту в національну оперу. Записів співу Шевченка, звісно ж, немає, але його голос можна почути завдяки нейромережі.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята. Ці слова актуальні вже століттями, як і вся творчість Кобзаря. Людини, котра своїми ідеями випередила час. Вікторія Кордубан, Олег Гонтарчук, Павло Забрій, Юрій Маковецький, Вадим Кальченко. Програма «Очі». Додамо, Шевченкову річницю відзначатимуть і у Львові. Ключові події – це концерт «Шевченковіч» на 9 березня у гарнізонному храмі. 10 березня – музично-поетичний вечір «Шевченко Джем» на проспекті Свободи. Де решту заходів можете дізнатися на сайті військово-міської ради. 8 березня в Україні донедавна пов'язували з тюльпанами та весною. Нині все більше жінок погоджуються, що Міжнародний день боротьби за права жінок – це насамперед нагода заявити про рівноправ'я. Однак суперечки в Україні навколо цієї дати не вщухають. Особливо вони загострилися після повномасштабного вторгнення. Звідки ж узялося 8 березня і чи дійсно це міжнародна дата? Свято 8 березня зародилося у 1910 році на другій міжнародній соціалістичній жіночій конференції в Копенгагені. Тоді учасниці підтримали пропозицію німецької соціал-демократки Клари Цеткін щорічно відзначати День жінок на початку березня проведенням демонстрацій. Соціал-демократи боролися за коротший робочий день та кращі умови. Робітниці були їхньою аудиторією. Дехто бачить предтечу жіночого дня у подіях 1857 року, коли в Нью-Йорку нібито відбувся страйк робітниць, яких не влаштовували умови праці, так званий марш порожніх каструль. Але акцію було придушено. А вже у 1914 році Міжнародний день робітниць відзначили синхронно у низці країн, саме 8 березня. 1917 року у Петрограді на Росії відбулася демонстрація жінок, які вимагали хліба та їжі. Акція стала відома як лютнева революція. Її дата за старим стилем 23 лютого, за новим 8 березня. Окремі дослідниці жіночого руху стверджують, що 8 березня потрапило до радянської Росії, зокрема через росіянку Інесу Армант, яка була коханкою Леніна, і переконала його у необхідності жіночого свята. Утім, вихідним на початках це свято на Росії не було. І лише у травні 1965 року в Радянській імперії було ухвалено рішення про перетворення 8 березня на вихідний. Демонстрацій та мітингів не відбувалося, адже вважалося, що у Радянському Союзі жінка рівноправна з чоловіком. Поступово цей день перетворився на свято весни, краси, поширився у побуті. У 70-х роках минулого століття жіночий день дійшов до дитсадків та шкіл, як своєрідний день мам та жінок. І незабаром свято асоціювали вже з квітами, цукерками та подарунками. Жінки ж накривали столи вдома, напередодні на підприємствах. Вислуховували хвалебні оди, отримували квіти та подарунки, а потім це все застілля мусили самі ж і прибирати. Наступного дня казка закінчувалася, і все поверталося у звичне русло. У 1977 році Генеральна асамблея ООН схвалила резолюцію і запропонувала кожній з країн-учасниць відзначати Міжнародний день боротьби за права жінок і Міжнародний мир 8 березня. Так, 8 березня стало міжнародною датою завдяки промоції Радянського Союзу. Чи святкують нині 8 березня у світі? До 1970-х років 8 березня на Заході було не дуже популярне. Його просували переважно комуністи та ліві політики. Росія, Білорусь, Північна Корея, Вірменія, Ангола, Буркіна-Фасо, Гвінея-Бісау, Камбоджа, Конго, Лаос, Монголія, Непал, Уганда та ще кілька країн, зокрема і Україна, зробили 8 березня вихідним днем. У США та країнах ЄС 8 березня здебільшого не є вихідним. Однак формат відзначання залежить від країни. У Німеччині цей день відзначають по-різному. Донедавна офіційним святом його визнавали лише в Берліні. Але торік цей день визнала і земля Мекленбург, Передня Померанія. В обох містах цей день є вихідним. В Італії цього дня проводяться жіночі марші та демонстрації. Чоловіки дарують жінкам квіти. У Франції 8 березня – робочий день.
Утім, ліві активісти проводять акції протесту проти насилля, гендерних стереотипів та дискримінації за статевою ознакою. Ну а на Росії женський день святкують традиційно. День боротьби за права жінок перетворили у день, коли жінкам усе дозволено. У приймальні Московського інституту швидкої допомоги імені Скліфасовського у цей день завжди оголошують готовність номер один, бо увечері сюди безкінечною тягучкою прибуватимуть карети швидкої. Ножові поранення, переломи, травми голови. 80% постраждалих – п'яні жінки. Так виглядає їхня боротьба за свої права. А зранку тривале похмілля. Це у них святе. В українському ж суспільстві побутують суперечки щодо 8 березня. Хтось досі святкує День весни та краси, хтось відзначає День боротьби за права жінок. Однак все частіше говорять про радянське походження цього свята. Тож, попри те, що багато хто в Україні 8 березня сприймає як комуністичну спадщину, він залишається офіційним державним святом. Володимир Ніжиловський, Юрій Папайло, програма «Очі». Новий хаб, основним напрямком якого стане робота з талановитою молоддю і підлітками з території, які найбільше постраждали під час повномасштабної війни. Відкрили сьогодні у Львові в культурно-соціальному центрі «Урбан Кемп». Раніше розбиті шиби та купи сміття, тепер новий сучасний простір для молоді. «Урбан Кемп Львів» функціонує у колишньому будинку культури. Зараз у це місце вдихнули нове життя. Функціонує 3 поверхи. На першому це є загальний коворкінг, загальні івент-споти для проведення подій. На другому проживають внутрішньо переміщені українці. І на 3-му поверсі функціонує освітній хаб. Власне, на відкритті освітнього хабу ми і побували. Цю частину простору розділили на декілька зон, створили освітні приміщення для лекцій та воркшопів, житлові кімнати, де зможуть одночасно проживати до 30 учнів, офісні приміщення для роботи команди. Загальна площа майже 800 квадратів. На базі освітнього хабу запустять академію лідерства. Street Culture Академія лідерства для молоді від 16 років, а також Street Culture табори для підлітків від 10 до 15 років з фронтлайну. Сюди вони будуть приїжджати і з ними будуть працювати професійні коучі, психологи, вони будуть вчитися стріт-спорту, вуличної культури, креативної індустрії. Для створення простору, а також на розробку архітектурного проєкту та концепцію майбутнього центру вуличних культур витратили понад 11 мільйонів гривень. 10 мільйонів дали міжнародні партнери, решту – місто. За 2 тижні 60-та Говерляна – це щорічне масове сходження на найвищу вершину України. Вперше воно відбулося 1964-го, 2002-го. Традицію відновили, тож щобережня початківці і аматори йдуть випробовувати свої сили на Говерлу. Цього разу разом з учасниками сходження на гору підійматимуться воїни Львівської 80-ї десантно-штурмової бригади. А збиратимуть під час Говерляни на дрони для 80-ки. Підійнятись на Говерлу та допомогти ЗСУ нищити ворогів. Саме це головна ціль Говерляни 2024. Збір коштів на нічний дрон Mavic 3T з тепловізійним прицілом триває. Зараз завдяки внескам учасників Говерляни зібрали 56 тисяч гривень, тоді як ціль 200 тисяч. Кожен, хто донатить, має розуміти, що якщо туди не полетить пташка, туди змушена буде піти людина. І це по мінних полях, напряму з ворогом. Краще, щоб хай полетить пташка, ніж піде людина. Тому що людське життя, воно найважливіше. Сходження на Говерлу розпочнеться у суботу 23 березня об 11 годині з бази Заросляк. Підйом і спуск триватимуть до 8 годин. Хоч реєстрація за донат від 500 гривень з безкоштовним трансфером, ночівлею і харчуванням вже завершилась, але охочі можуть долучитись до Говерляни у суботу вранці власним коштом. Станом на сьогодні реєстрація вже закрита по слотах, які модерувала обласна військова адміністрація спільно з бригадою. Тобто там 100 учасників, які скерували донати на підтримку. Весь супровід, вся безпекова складова буде витримана на максимально високому рівні. Ми будемо працювати з гірським рятувальним загоном ДСНС Івано-Франківської, Львівської областей. І передбачаємо, що загальна кількість учасників буде понад 200 осіб. Захід організовує обласне управління молоді та спорту спільно з Федерацією спортивного туризму Львівщини і туристсько-альпіністським центром «Скеля». Підкорюйте вершини, гори, тільки не забувайте з них спускатися. Гарних вихідних, на все добре.